На Дніпропетровщині попрощалися з захисником Маріуполя, 24-річним нацгвардійцем Олегом Яцишиним. У квітні 2022-го чоловік отримав важке поранення на Азовсталі. Його та інших бійців до Дніпра мали транспортувати евакуаційним гелікоптером. Та над Запоріжжям вертоліт збили окупанти. Про історію болі та сподівань розкаже Артур Терещенко. Біля труни Олега, якого вбили рашисти, і його мати – пані Наталя. У мене одна дитина, один син. Це була моя опора, місто, моя надія. На ротацію до Маріуполя нацгвардієць Олег Яцишин прибув 8 лютого 2022 року, розповідає пані Наталя. А наступного дня хлопець відсвяткував свій останній в житті 24-й день народження. Після повномасштабного вторгнення Росії нацгвардієць разом із побратимами понад місяць під шквальним вогнем боронив один із важливих об'єктів регіону на березі моря. В кінці березня, вже коли місто захоплювалось, вони теж вже зрозуміли, що потрапляють в оточення. І вони прийняли рішення йти в Азовсталь. Мій син з групою хлопців пішли шляхом, вони пішли через залив. Вони ніч перепливали залив разом з пораненими на плотах. Вже на Азовсталі Олег зазнав важкого поранення. 5 квітня 2022-го нацгвардійця на борту евакуаційного гелікоптера разом з іншими пораненими захисниками транспортували до Дніпра. На півдорозі вертоліт збили росіяни. Борт впав на окупованій території Запорізької області лише за 3-4 кілометри від позиції ЗСУ. Майже через рік родичам загиблих вдалося встановити геолокацію падіння вертольоту та братської могили, в якій поховали українців. Після тривалих перемовин з окупантами в травні 2023-го відбулася ексгумація, і тіла героїв повернули на підконтрольну Україні територію. Відтоді і до жовтня тривали ДНК-експертизи. Ми знаємо, як мама ходила, молилася, вірила. І сьогодні Олег тут між нами. Він повернувся. Якщо хтось віддає своє життя, щоб ми могли продовжувати жити, то наше життя однозначно має бути гідне і достойне цього. Провести Олега Яцишина в останній путь прийшли сотні містян, друзі та побратими. Своє останнє місце спочинку Олег Яцишин знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища Кривого Рогу. У нацгвардійця залишилася дружина та трирічна донечка. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.